Понад 2 роки мешканці провулку Широкого в Карабельному районі вели листування з представниками влади різного рівня – від чиновників адміністрації Карабельного району до міського голови. Врешті-решт, їх прохання про дорогу почули і при перерозподілі коштів на кінець року виділили певну суму на асфальтування провулку. Адже до цього в сезон дощів та снігу дорога попід будинками мешканців перетворювалась на суцільне болото. Щоб дістатися зупинки громадського транспорту, люди витрачали по 12 тисяч гривень з власних кишень на те, щоб засипати багнюку щебнем. Дійшов праздник на нашу вулицю, але роботи зроблені частково. Як ви бачите, остаток вулиці, там ще багато домів, залишилися без асфальту. Нам пояснили, що буду доділатися в наступному році. Ну, ми сподіваємося, що так і буде. Мешканці провулку стримано радіють новій дорозі, адже кілька років добивалися хоча б такого результату. Очередну зиму планується, опять же, своїми силами убирати воду, засипати щебнем, ну, і боротися з болотом, яке було до цього. Ми сподіваємося, що нас не залишать без остального кусочка дороги. Вот. І вони, звісно, молодці. Но мы будем ждать и надеяться. Просто немножко сложновато ходить, то что тут щебень. Вот, и ногами сложно ходить, и колясками девчонки не могут, как говорится, коляски плохо ездят по этому щебню. Вот, поэтому мы надеемся на лучшее. Перший заступник голови адміністрації Корабельного району каже, роботи поділили на 2 черги. Причина в тому, що раніше води, які накопичувались внаслідок дощів або снігопадів, відходили природним шляхом. Однак незаконні забудови, що зведені в районі вулиці Чехова та Бузького провулку, змушують вологу накопичуватися. Тож необхідно зробити дренажну систему, перш ніж асфальтувати далі. Много там встреч провели і з проєктантами, і з технічним надзором, і з людьми, які технічно нам консультували, як правильно цю воду відвести. І вирішили, прийняли вот это определенное, я считаю, правильное решение по поводу прокладки трубы под дорогой с помощью этих приемных колодцев и комплексного отвода воды на улицу Прибузская. Перша черга робіт коштувала понад 1 400 000 гривень. Приблизно стільки ж грошей знадобиться для завершення будівництва дренажної системи і укладки залишків ділянки дороги. Роботи відновлять одразу, щойно кошти проголосують депутати міської ради і дозволятиме погода. Наталія Якобсен, Аліна Какошка, Олексій Семенуха, МСН.